Ну що ж, ми стартуємо. Микола. Владислав. Коля. Владик. Кор, довгий на зв'язку. Це наш підкаст про... Про ігри. Про ігри, так. Але почнемо зі вступного слова. І оце, мабуть, кота запише. Зараз я його підвипущу. Буде не далі. Прелісті, так сказати... сільського життя. Це домашні улюбленці, які просяться на двір. Куди без них? Так от, вступне слово. Ми з Миколою вирішили, надивившись різних блогерів і тому подібних медіа-діячів, замутити щось своє. А чому б і ні? Потрібно розвивати український контент і... Хоча б спробувати. Так от, ми придбали собі отакі собі мікрофони. Але... Турку і, напевно, не видно, але... Тебе у мене видно, видно на світло. І будемо щось пробувати. Вступне слово. У нас план такий на колінки. І тут починається затуп. Так що, мабуть, будемо переходити до основної теми. Це так. Ігри. Так, ігри і все, що з ними пов'язано. І взагалі так. Знайомство з ними з дитинства. І до сьогодення. І вдамся в подробиці, ну точніше, уточню, тавтологія. Що це буде наш досвід. Наш досвід. Ми не будемо вдаватись в історію цього контенту також вдосталь в Ютубі і не тільки. Тобто наші емоції і згадки про... Про ігри, про консолі, приставки, до яких ми мали доступ у своєму дитинстві і на зараз, на нинішній час. Це так. Почнеш ти? Та без питань. Перша консоль, що я хотів почати, це, коротше, може, можливо, пам'ятаєш, такі були такі приставочки, там були дві кнопочки, і там потрібно було кільцями накидувати. На такий штирьок. Ну, я б не назвав її приставкою. Ну, це прикольно було. Там водичка була так. Налита. Ну, так, да, прикольна штучка. Я колись нею забавлявся. У мене особисто не було, але з батьками, приходячи десь в гості, і де теж були діти, колись десь в когось побачив, і, блін, це так затягує. Це прикольна тємка була, коротше. Під це можна медитувати. Так, є в цьому щось. А надовго, звісно, цього не вистачало. Воно ламалося і десь дівалося. Ну, все, як завжди, у дітей. Коротше, а потім прийшов Тетріс. Тетріс – це взагалі крута штука. Тетріс – це, до речі, тільки... На пострадянському просторі, здається, і то не всюди, називають Тетрісом. Brick Game. Це називається Brick Game. Там на більшості так і написано було Brick Game. Бо там не одна гра, бо Тетріс він найбільш відомий і найбільш запам'ятовувався, найбільше заліпав особисто я в Тетріс. Так, сам в цю будівлю, будову. Так. Складання цих фігур. Ще там були, я пам'ятаю, гоночки, ну, але вони були танчики. Такі... Сама перша гра, запускаєш танчики. Танчики. Ну, це все було дуже примітивно, але на той час, коли мені було, наприклад, 8-9 років, і не було більше нічого, це було вау. Так. І ми... Було достатньо. Не пам'ятаю, мабуть, з тими друзями, в кого теж були ці, називаємо їх, консолями. Тягались рекордами, мірялись, хто більше в Тетрісі. Ну, у вас прям батли були? Ну, да. Скажімо, так. У нас було, я жив тоді в селі, і в нас було трохи дітей, і так. Забавлялись, коротше. Ми мірялись зі струнами. Ігровими. Коротше, так, дуже прикольна штука була. Пам'ятаю, на батарейках був, до речі. Так, на батарейках, на... На чотирьох. На чи пальч... Я не пам'ятаю. По-моєму, на не чотирьох суть. Там щось достатньо суть. Було. Коротше, потім що з'явилось? Денді. Денді. Що було? В мене була Денді, і мені її подарували на Новий рік, і це було прям вау-ефект.
купаєш. Коротше, ну тому що, блін, у всіх було денді і хотілося пограти, і перед цим грав друзів там, а потім у мене з'явилося власне, і все. Я прям туди заліпав, просто страшно. І ще в мене було, коротше, подобі, знаєш, такий бумбокс, на якому запускався диск. З іграми. Його підключаєш тюльпанами до бум-бокс. Телевізора. Так, саме бумбокс, на якому слухаєш музику. Бумбокс із функцією консолі. Так, так, там CD-диски запускались, там був один диск. Пірати, так, рулять. Піратська думка здивовує. Коротше, чого тільки не знайдеш в китайців. От, і там запускались також всі ігри з Денді. Взагалі, Денді це така прям мега крута штука. Перші ігри. Це, звісно, Маріо. Це прям танчики. Я просто обожнював танчики з кінтом запускати. І просто круто, особливо перший рівень, там, де можна. Особливо круто, коли він по тобі стріляє, і ти заморажуєшся, фрізишся. А, ну це вже як, це жорстко дуже. Особливо перший рівень, коли ти можеш його вибудувати, як хочеш. І ти, коротше, максимально будуєш так, щоб тобі було зручно. Коротше, по-крисовськи. Максимально по-крисовськи, але, блін, це круто було. І я не пам'ятаю, до якого рівня доходили, але там щось... А були такі моди, в яких можна переключати селектом до 50-го рівня. А, я пам'ятаю, щось там таке, так. Мабуть, були, ну, це вже піратські модифікації, де було більше, де були вже другі рівні перебудовані, але основна оця оригінальна гра, там було 50 рівнів. Напевно, так я сильно не пам'ятаю. Можна було перемикати, це я точно. Але ми до нього не доходили, це юно. Що в нас не вистачало енергію. Там, це було Unreal. Напевно, якось, на якомусь 13-му рівні вже один тип, коротше, тіряється, і ти залишаєшся сам, і все. Хочеш йому життя взяти, коротше, і не виходить, як завжди. Коротше. І ще дуже крута гра була, можливо, ти пам'ятаєш, це Куба. Там їздиш такими спочатку машинками, які стріляють. Потім ти, по-моєму, підбираєш якийсь бонус, і ти стрілюєш ракетами, і це все, коротше, проходиш мапи оці. Ну, вид зверху? Так. Джакал. Це Джакал? Ну, значить, про Кубу. Джакал, ну, тобто, я її просто, Шакал, не знаю. Я її називав Куба, або там десь в титрах була, або просто ми собі видумали щось таке, коротше. Ну, я чогось мені запам'яталось, що це саме Куба. Ну, дуже крута гра була. Ми її прям, скажімо так, задрачували, коротше, і допроходили там до, я не пам'ятаю, ну не всю, звісно, як зазвичай, я не знаю, взагалі є хто пройшов всі ці ігри до кінця, серед наших знайомих, хоча б навряд чи. Я розкажу про свої згадки, ще згадаю консоль Тамагочі. Це ж теж, по суті, консоль. Там, так, де вибираєш, але... собі тваринку, і тобі треба її годувати, гратися з нею. Коротше... Так, ти вирощуєш, скажімо так. Да, росте в тебе там, і через якийсь час, якщо ти за нею не дивишся, вона помирала. Ріп. У мене не було такої консолі, була вона у подруги мого дитинства, яка жила в Кременчуці на той момент, і приїжджала в село до бабусі з дідусем. І, ну, було дуже цікаво, але я не розумів, як взагалі можна в неї гратися. Це було для мене тоді 5-6-річного занадто тяжко. Може, якби в мене вона була, я б, ну, так, розібрався. Так. І, напевне, там мова була, якщо там була взагалі. Так, я думаю, була, скоріше за все, англійська, бо... Бо. І ти її не розумів, і, може, ну, і так, до Денді теж мої деякі згадки, це ігри, які коопі грались або в версусах. Улюблена моя – це Черепашки-ніндзя. Сама найкраща восьмибітна бійка – це... Це саме там, де броділка така? Ні, це не броділка, це файтинг. А, файтинг. Так, це взагалі темка. Чотири черепашки, Кейсі, Хоккей, Шредер. Так. А Шредер це була імба, того, що... Я знаю, ага, так, він імбовий. Це молотілка, як ми її називали. Я її просто ненавиді, бо тіп, як, ну, вибирав, з ким я грав, постійно його, і, коротше, валив. Мій улюблений персонаж був Кейсі, тому що я прохавав його удари, так, де він підпригає, летять бумеранги, і удар клюшкою.
Я ніколи не знав. Ти прям знав комбінацію цю, як натискати? Ну, чи я, твій я, класичний геймінг? Класичний жми все підряд. Окей. Так, як і зараз граю, в принципі, в МК. Так от, які ще ігри по коопу? Контра, звичайно, контра. Блін, так, це так, взагалі. Це була сама перша контра, там, де ти з'являєшся в джунглях. З кентом можна грати. З кентом або сам, ну так, грали часто вдвох, але вдвох же ж було набагато легше проходити. Так, але все рівно хтось зафакапиться і все. І коротше ви втрачаєте цікавість, потім знову якусь давай в данчики, давай ще грати. Але круто було. Ну, слухай, ми там проходили десь до, я не пам'ятаю, до другої, третій, по-моєму. Ми її повністю проходили. Ви жорсткі типи, у вас повинна бути медалька за відвагу. Так, вона ментальна. Ментальна медалька із дитинства. Круто. Там восьмий рівень Alien Slayer, лігво прибульців. І де підриваєш там мозок. Блін, і в фінальних титрах відлітає вертоліт і острів. Підривається. Вибухає, так. Це жорстко. Що ще згадати таке з цього? Я пам'ятаю, мені дуже подобалось Spider-Man, Batman. Це прямо на одному картриджі було. І черепашки, і ще щось. Оце в мене 4 гри було. Spider-Man — це там, де така музика ще трошки, ну, не кріпова, але напрягаюча. Ну, так, є таке. Там, ну, де... і в нього фізика ще така, знаєш, трішечки, і, ну, важкувато мене, було. Мене коротше завжди вибішувало в цій грі те, що прижок на Б, а вистріл і удар на А. І ти путався. Ну так, тому що в більшості ігор прижок — це А, а вистріл або інша дія — це Б. І Бетмен. Також все там схоже було. Проходиш кімнати. Ну така цікава ігроліна була. Я їх вважав, знаєш, такими топчиком. Прям. У мене топчикові, ну, картриджі. Бетмен не одна версія була. Там, як вона називається, ізометрії, чи як надивить трошки зверху. А, ні, і просто 2D. Вид збоку — це скрол-шутер, здається, цей жанр. До речі, я так, на секунду... теж любив цю гру. На секунду відхилюся від теми. Broforce — крута гра, до речі, рекомендую зіграти. Вона зараз в Xbox Game Pass роздається. І, я коротше, таку навіть не згадав. Коротше, в чому прикол? Вона вже старенька, але зараз її роздають. Яка суть там? Також 8-бітний шутер, 2D-шний, як ти говорив. І там, коротше, герої бойовиків 90-х. Я на таку не на таку. Крепкий горішок, міцний горішок, Арнольд, там в різних... іпостасях, так сказати. Ну, коротше, до хрена вже. Навіть Чак Норріс є. Ну, коротше, крута штука, я раджу зіграти, особливо з кимось. У мене просто немає 2 джойстика, могли б затестити. У мене є 2 джойстика. Я не знаю, як він до... А, можливо так. А вона, напевне, в Steam'ові є. А, та вона є, тому що Кен говорив, що він її придбав давно. Грав неї. Так що, до речі, можна спробувати буде. От, дуже крута гра, так що раджу, коротше, можливо, зіграю. Battletoads і Double Dragon. Я ніколи не грав в нього. Я знав, що це культові легендарні ігри, але я в них не грав ні разу. Це була настільки крута, от якраз те, що я сказав, кооп. Це жабами, по-моєму, Battletoads. Battletoads, і там вибирались Double Dragon, ці два брати. Вибір між трьома жабами і двома братами-драконами. І це, блін, дуже круто. А ці дракони не було в них ще окремої гри своєї? Так, звичайно, це же... Дубль Дракон. Це як... Street Fighter там якийсь був. Ні, Double Dragon так і називалась гра, і теж не в одній частині. Бо я пам'ятаю. Я забувся, як називається це, коли з двох різних лінійок персонажі. А, ні. І в фільмі так само. Коротше, якась колаба, скажімо так, простими словами. Заколабились, а як сам жанр називається? Ми не жанр, напишемо в описі. А саме явище. Коли, ну я викопив, проїхав. Треба буде, мабуть, багато обрізати. Да. Бо в нас затупи. Все рівно воно там по цим, скажімо. По тайм-кодах. По тайм-кодам, типу, зробимо. І
буде так, нарізатися, та й все. Так що відступ якийсь, то все фігня. Денді. Денді, да. Ну з Денді можна зіскакувати, в принципі. Крім Денді в мене нічого не було. Але у сусіда мого йому колись купили PlayStation, так що. То вже і це вже level up. Зовсім другий рівень. Джеймс Бонд по черзі грали. І саме, що мені запам'яталось, це гоночка Crash Bandicoot. Там щось таке знакоме. На телевізорі ділився екран на двох. Можна було на скейтах, ні? Ні, не на скейтах, на машинках, на картах. Ага. І там підбираєш різні ці бонуси, де можна було вистрілювати, або назад там якусь масляну пляму залишати, що дуже додавало експресії грі. І зараз те, що в ПК іграх у мене аналогія проводиться, це гра Blur. Не грав ніколи. Ні. Я взагалі здогонок холодна кров. Дуже крута гра. Захоплює тим, що там можна підібрати блискавку, щит, випускати аркадка більше. Енергетичну кулю. Я і не пам'ятаю, чесно. Я взагалі з PlayStation, хоча на мені футболка. Це, до речі, мерч нашого українського стрімера Ukrainian Geek. До речі, Crash Bandicoot силует. Да. Замовляйте. Ні, класно. Нам не заплатили за цю рекламу. Це від себе чисто, бо я його дивлюся стріми і являюсь спонсором. Коротше, він класний чувак і робить дуже класний контент. Отже, і просто так стало, що я замовив цю футболку. Хоча я хотів з Xbox. Так сталося. А моя, до речі, це подарунок дружини. Штанці геймера, тругеймера. Верх десь. А це піжама? Так, це піжама. Верх десь в шухлядах загубився. На штанці із геймпадами, які ми називали тоді джойстиками. Так. Джойстик, ти знаєш, що таке джойстик? Ну це взагалі оця штука, типу як маніпулятор цей. Якою просто можна було водити, керувати. Ну це напевно для якихось космічних шутанів і всякого такого. Ну, типу. Я не пам'ятаю, я дивився історії цієї штуки, де згадувалася ця штука. Там, здається, можна було і персонажем керувати. Джойстика. Там же був джойстик, і на ньому, здається, була кнопочка чи дві кнопочки також для дії певної. Щось таке, наприклад. Але так, це був джойстик, а взагалі це геймпад. І більше у мене ні. Є ще згадка, колись я, приїжджаючи із села сюди в Градиськ, мегаполіс. Ми любимо Градиськ. Трошки назішкрібавши копієчок, ходив в Enter. О, тоді, я хотів цю тему затрогнути. Тоді це ще був не Enter, це просто був ігровий клуб. Бо Enter це ж... Ну це ж назва якби. Enter це вже Юрко Серіка Лихопуда брат відкрив з компами на другому поверсі. А це в будинку культури. Ходив туди? В центрі. Я ходив в старий центр, там було також будинку культури. Компи, ні, там були монітори і, скажи мені, і PlayStation перші, по-моєму. Так от, я коли ходив, також там стояли, здається, Sega і PlayStation, ну, мабуть, перші. І там було людно. Це був перший поверх. Enter був на другому поверсі, а це був перший поверх. Якщо знаєш, де гримерка, так, в будинку культури, в центральному. І там засідали, а я взагалі був не прохаваний, і мені там, я заплатив, мені ставили, мене сажали за сігу, бо старші пацани сиділи за соньками, за плойками, в щось серйозніше рубались, а мені щось більш дитяче ставили, що ти хочеш пограти. Стрілялочку, давай. Класика. Якийсь шутер, я не можу згадати абсолютно нічого. Все, що я можу згадати, це я дивився, як хтось із старших грав, там якась
Напевно, типу, GTA. Не Кармагеддон, а щось, машини, які, ну, стрілялки на машинах. Ну, тобто, заміс на арені. Ага, розумію. Я такий, я взагалі, я з PlayStation далекий. І бачив, я тільки це ж в цьому старому центрі. Я там зіграв, я не пам'ятаю, як ця гра називається, але там на скейтах гонки. На скейтах і ще на чомусь було, по-моєму. Тоні Хок? Навряд чи, але можливо. Ну він був ще на сей. Так, можливо це воно було, точно не скажу. От, а моє знайомство з такими же консолями, то пішло тільки з бокса, бо я вже придбав його собі. З бокса на Xbox ми любили грати з моїм в минулому другом Владом Сергієнком, тату майстром. Коли я приходив, ми здружились з ним, і я приходив до нього в гості, в нього був Xbox 360. Угу. Ми любили поміститись в МК, тоді це був 9-й, здається, МК, Injustice перший, і класна, Черв'ячки. О, це взагалі круто. Це прям до самого сердечка. Так. Але перше знайомство саме з Черв'ячками було на мобільному телефоні. Як ми в нього грали, я не уявляю. А, це ще кнопочні, так. Це так, також можна віднести до геймінгу. Це, до речі, так, після Денді з'явились тоді телефони. Ну, вже в школі. У мене з'явилась Nokia 3110C. Денді, вклинюсь, Денді просто відпало. Так. В нього перестали практично грати, бо вже були ігри на телефонах. Так, на телефонах було якось цікавіше. І це, скажімо так, мобільніше було, ти просто міг лягти, чи сісти і грати. Я пам'ятаю, хлопці валилися в КС по блютузу. Ой. Ну, але це, знаєш, це було дуже важко. Я згадую цю кількість кадрів. Так. Де просто було слайд-шоу, але все одно було цікаво. Цікаво, тому що це альтернатив. Так, командна гра, ПВП. Але не командна. Там можна було один на один. А один тільки на один? Я думав, там не було більше. Просто я не грав в неї, чесно. Ну, ти згадай якість тодішніх блютузів. Версії блютузу 1.1, 1.2. Ще пам'ятаю першу онлайн-гру, це, ну, вона прямо на сайті була в браузері, це Вікінги, можливо, пам'ятаєш, всі ними боліли прямо. Я не розумів, як можна в це грати. Там просто текст, ти десь когось відсилаєш, але потім... Походовочка така. Потім на багатьом трошки старшим людям відомому сайті Spaces, я знайшов гру Stalker, Stalker Zone. На телефон. І по суті це були ті самі... А, це ж там також браузерні. По суті, типу, це були... Так, браузерна гра. І по суті це були ті самі вікінги, ну, трішки звичайно. Але в світі сталкеру. Трішки звичайно в іншому... Інший, скажімо, називаємо це геймплей. Угу. Функціонал був трошки другий. Але по суті, ну, та сама тикалка по екрану. По посиланнях. Так. Потім дуже крута гра була, я забув її назву, блін. Коротше, там про якогось норвезького містичного героя. Чи Беовульф, чи якось так. Щось така назва. Напевно, Беовульф. Там грали в Беовульфа. Щось таке. І мені хлопці перекинулись по блютузу, по-моєму. Це взагалі видавець GameLoft, Ubisoft. Це самі топові ігри завжди були. Напевно. Від GameLoft, той самий Real Football, в який ми місились, потім теж з'явився. Це там вид зверху був? Ізометрія, такий псевдо 3D. Ага. І потім з'явилась версія по блютузу, також вже трошки мінялись. Щось таке технології прогресували, телефони з блютузами були в більшій і більшій кількості людей. І тут виходить Real Football 2010, уже в 3D. Так, і ми грали із Саньком, моїм другом, з Кесією, по блютузу. І це було класно. Але, звичайно, періодичні обриви з'єднання і зависання гри. Куди ж без них? Куди без них. Прогрес не стояв на місці, але до нас доходив повільно і... Телефони теж були не самі топові.
Так, з цим було важко. Але грали, як могли. І так, це приносило задоволення. Ми задротили, як могли. Так. Коротше, що ще такого з геймінгу? З геймінгу можна, я думаю, перейти на улюблені жанри вже ПК і тепер. Так, ну я зібрав ПК, був, який продав тобі. Це казати, ні? Ну, коротше, щоб ти казав, що тебе теж інтересує. ПК тепер мій. Так. От, я, коротше, по граням, непоганий, до речі, апарат. І там я багато що грав. Що тобі найбільше заходить? Мені заходить взагалі зомбі-шутани, виживалки, скажімо так. Але не хорор. Ну, це, не знаю, можливо, зробити хорором. Інтересно, мікрофону це лямкання. Я думаю, так. Да. Я думаю, що це, що я чухав, це теж сидить. Фоновим звуком, я думаю, буде. Будемо щось обрізати. Стьопич. Оса. Так от, вертаємося. Зомбі-шутани, ти кажеш. Так, дуже крута гра, це моя улюблена, State of Decay 2. І перша непогана, але не старенька, а друга, там можна і кооперативі грати, і проходити сюжетну лінію, і DLC-шки є. Теж такі цікаві. Це прям найулюбленіша гра після GTA 5. Бо це прям топ із топів для мене. Наскільки крутий сетінг, і як все дозволеність, більше реалізму, це взагалі топчик. Просто сюжет, і онлайн я до сих пор граю. До сих пір. Ти згадав GTA 5. Я пробував у неї. Собаки вриваються. Подкаст накрився. Так от, моя любов до GTA почалась і закінчилась на версіях Vice City і San Andreas. Ну, в п'яту пробував. Не знаю. Але, ну, якось, просто мої жанри це як FPS, First Person Shooter, CKS, звичайно. Так, CSKI також. З яким я познайомився уже в тому ж... В тому ж Ентері, де ми ходили з однокласниками перед дискотекою, коли я вже почав 9 клас, я почав ходити на дискотеку. Дорослі. І виходили трошки раніше, купляли собі там якісь кукурудзяні палички, кока-колу. Чіпсики. Так, то в кого на що вистачало. І на годинку другу піднімались в Ентер і заліпали в КС. Ну, це прям вайбовий такий час, бо в мене його практично не було. Ми де грали, це могли в школі, в інформатичному класі. Іноді дозволяли, там, знаєш, не було року або ще щось, то залітали туди. Але по більшості там грали інші. Ти так, типу, коли є вільний комп, то можливо, можна було присісти. Там грали ті, хто добре грав в неї. Ну, коротше, як завжди. Вони грали постійно. Так, як завжди. А ти просто, ну, не дуже ознайомий був. Це була 1.6, до речі. Ну, все рівно той вайб, той хабав командної гри. Це дуже круто. От так я познайомився з 1.6. Потім Source, звісно ж. Але недовго в нього грав. І потім я з'явився ноутбук, другий вже. А, ні. Це я придав ноутбук, зібрав комп'ютер. І скачав CSGO. В якому році в тебе був перший комп, ноутбук? Я не пам'ятаю, це, по-моєму, був якийсь із старших класів, можливо, 10-й, 9-й. Мені мажор надарували грошей. Я, коротше, підзбирав і за 4 тисячі купив HP павільйон G6, по-моєму, і там далі маркування якесь. І він був класний. Я на ньому скільки... Я навіть в ньому грав на Skyrim. До хрені ще раз, разів просто. Так, там в КС-ку лупачився, а потім зібрав уже як, ну, як що на роботу, і приїхав з Чехії і зібрав собі ПК. І шпілив на ньому вже CSGO. До речі, класна тема, зараз вийшла CS2, ти ще на тесту. Вона ще дуже забагована, її треба фіксити і фіксити.
По темі ПК у мене перший ноут з'явився, це 2012 рік, коли я вже працював, я влаштувався на роботу, із зарплатні вже відкладав, трішки потім підкинула бабуся мені 1000-2, мабуть, і теж десь в районі 4000 я взяв собі ноутбук Lenovo, і вже тоді почав задротити, скажімо так, почався мій шлях геймера. True геймера. Так, і це теж був 1.6, який я зараз навіть не уявляю, як я тоді в нього грав, так, тому що це, зараз навіть, не дивіться, це настільки дерев'яна фізика і простріли цегляних стін, де можна було, ну, не виходячи з-за угла, ложити команду. Так, знайома штука. Так. До речі, в CSGO, в CS2 навіть, я думаю, що лишилось деякі. Є деякі простріли на деяких мапах, це все залишилось. Що ще? Що ще? Так, де ми це будемо обрізати? Бо я, блін, трошки на, знаєш, на півчаса напряженість така. Так що, ну там якщо обрізати, я бачу, хвилин ти, 20. Ти, тобто, ти, що я згадую. Ти, і... Так, трошки підвидавлюєш із себе. А я не підвидавлюю, але я не можу згадати. Та отож. Я у нас мікрофон згадати. Не посідав, ні. Ну, на півчаса хватає і вже непогано. Але я думаю, що розмова така більш профанська. Ну, це перша, ну, так що якось роздуплимося. Так, перші розмови. Оце б можна було зробити вставкою чорно-білого кольору, але все відео чорно-біле. Блін, до речі, що ти думаєш насчет того, щоб, типа, як... Такий не бекстейдж, а типу, що тебе чекає? Знаєш, є відео там. Як після слова. Нарізочка. Yes. Тільки перед цим, знаєш, ставлюють, і типу, що буде в цьому? Топ-моменти розмови. Такі, що ти заходиш, такий, ага, ого, такі теми будуть. А оце вже треба дивитися, що ми назнімали, і. Ну, ти да чи ні? Бо мене, наприклад, це трішки харить в відосах, і я в подкасті, коли дивлюсь, ну також на відео, типа, то я промотую. Ти все одно це почуєш по ходу. Так. Не будемо, я не хочу. Мало хто робить, але роблять, знаєш, така штучка. Так, так, ви відхилилися від теми. Ми це виріжемо. Ну, так, буде багато показує. Обрізок. Не люблю обрізки. Коротше, так, і що в нас є? І потім я продав ПК тобі. І збирався десь їхати на заробітки. Напевно. Так, не поїхав, купив собі ноутбук, до речі, класний, Apple. Asus ROG. А я думаю, це ти хотів взяти Apple, а... Apple, я взяв собі iPad був. А, до речі, про геймінг на iPad. Я взяв собі iPad, бо я, коротше, ну знаєш, хотів, коротше, тату майстром стати. Навчитися ескізи. Всі хотіли стати тату майстром. Але воно, це малювання, коротше, треба... Треба вміти трошки малювати. Так, треба знати, що ти робиш просто. Хотіти цього. Так, а воно, знаєш, бажання є, але ти взявся і, коротше, зразу така дезмораль, що в тебе не виходить, хоча по гайдам там декілька я думав працювати в олдскульному стилі, бо він мені дуже заходить просто. Це він мій... простий. Він простий, але він класний, він чимось тебе захоплює. От, і про геймінг на YouTube я собі купив для Xbox One S, ну, коротше, для ой, не One S. Вибачаюсь, для Series S, Series X, ці вже Xbox нового покоління. Купив туди Xbox і грав на підписки Apple-овські, там було 3 місяці безкоштовно. Там було подобіє Zelda, може знаєш таку гру? Да, знаю. На Nintendo Switch. Коротше, прикольно, в гоночки деякі грав, і потім в танки грав. World of Tanks, Blitz, це, у мене там багато прокачаних танчиків є, заряджений, коротше, ангар. І там я грав вже на цьому. Я дивився також блогерів, і всі грають 4 пальці, знаєш, просто далі. Mm-hmm. І я так же сам грав. То все було окей. Потім скачав ще Call of Duty Mobile. Я в ній навіть брав хороший рейтинг, я не пам'ятаю, я, по-моєму, дійшов до останнього рейтингу. Це, по-моєму, золото, а чи платина якась, я вже не пам'ятаю. І, ну, було дуже круто, тому що я обожнюю ці командні виживалки всякі, точніше, королівські битви.
І у нас була тіма, я навіть не знаю тих людей. Просто ми так, знаєш, постійно грали з ними. І там був тіп, який тащив катку, і я був, який його прикривав. Коротше, ми з друг другом. Який добивав. Так, типу то. Ні, я там також достатньо динамічно, що для мене не, що для мене дико, коротше. Тому що я в такі ігри, ну, взагалі таки, знаєш, типу, де він стріляє, і стою, дивлюся, знаєш. І коротше, а там я просто максимальна динаміка і розуміння гравця, твого тімейта, то було дуже круто, але потім я його продав, як зазвичай, я роблю з технікою, і вже потім придбав собі Xbox Series S. І не жалкую абсолютно, бо він дуже класний, як на мене. Ну, по танках, як така версія, так і Blitz я скачував, пробував, ну, теж це не мій жанр, мені просто не заходить. І Call of Duty Mobile теж пробував. Після PUBG Mobile, бо компа в мене тоді не було, який зміг би дозволити тягнути такі ігри. Так, а вона була требовательна. Так, та вона і зараз така дещо вимоглива до заліза. І тим не менш вона багує. Так, ганяв PUBG Mobile доволі, ну так, скажімо, довго, півроку, рік я плотно сидів. Потім я знайшов Mobile Strike, який більше мені нагадував КС, там чисто від першого, від першої персони. Mm-hmm. Це на телефон? Так, це вже коли ера сенсорних телефонів почалась і... Нормальних сенсорних, нормальних, не тих перших, що... І довго грав у цю, але там фішка ще в тому, що можна докупати приціли, лазери... А за донат? За донат можна було, звичайно, чесним способом грати і набивати це золото, за яке ти купував. Там більший магазин і тому подібне. Потім там ще були... Була така фішка, де можна піднімати показники точності, розкид менший. Ну, за допомогою модифікацій на зброю. Ну, окремо модифікації на зброю, і окремо ще були уміння самого персонажа. А, так. Невід'ємна частина шутанів. Так. Онлайн. Але коли ти зустрічаєшся із донатерами, ті, хто просто це все купують за бабло, відпадала. Ну, як це в більшості онлайн-ігр така проблема, як... Скажімо так. Так, присутня така. Ну, але саме найбільша проблема — це читери. Це прям, я їх ненавиджу. В мобільних іграх з читерами я не пам'ятаю, щоб зустрічався, а от в ПК, так, в PUBG бувало. Але це не окей. Я вважаю, що який тоді кайф від гри, якщо ти... По-моєму, тухляк уже. Вже? Тухляк пішов. Да. Так, давай стопнемо. Про Xbox договоримо. Стопнемо, а тоді допишемо щось, чи... Та давай завершимо тоді все. Ну давай. Якісь 5 хвилин і тоді... Бо 38 хвилин не сидим. Та я потім наріжу. Все ж скинеш мені просто в телегу. Да, добро. І я наріжу його. Подивлюся, як там, що там. Можливо, просто звук виведемо. А тоді вже з фоном щось. Можливо, можемо залити його, поняв? А потім з фоном щось вже запишемо під ілюмінацію. Подиви, треба передивлятися. Сядемо і, типу, такі будемо про щось розмовляти. Бо це, блядь, важко. Серйозно. Чим закінчити? От треба було теж щось придумати в плані. Грайте та не загравайтесь, блядь. Космолот. Грайте та не загравайтесь. Да і все. Коротше, про Xbox. Не жалкую, це крута тема. Багато ігор. Але в чому прикол, що там мало в чому є крос-платформа. Це коли я можу грати з ПК, з іншими консолями. І... Така проблема, що моїх кентів ПК, а в мене бокс. Бо він дешевший і вигідніший в плані заліза. Він багато чого тяне і там стабільні FPS.
ну, в деяких іграх. Але ігри дорожчі, ніж на ПК. Ні, я б не сказав би. По Game Pass підписки, там є скидки, і плюс є Black Friday різні, різні різдвяні, новорічні, оці ну, всякі. Ну, так, як і в Steam, допустимо. Так, але, ну, там теж, теж хороші ціни, але можна потрапити на гарну скидку. Так що, непогано, я там зараз граю в GTA Online і Warframe. Це онлайн гра. Типу шутер, тільки від третього лиця. Про космос і всяке таке, коротше. Про свій світ. До речі, раджу пограти, якщо буде час. Так. Ну, і на цьому все, в принципі, по геймінгу. Що в тебе ще? Не знаю, чи оставимо це чи ні. Ще одна любов – це файтінги. Як так. Тоді я починав про черепашки-ніндзя. Mm-hmm. Зараз топові – це, звичайно, МК. До речі, в останню не грав. МК-1. Я хочу її купити, але наразі вона така задорогувата. Мені ще треба трошки підзбирати грошей, щоб її взяти. Бо я не хочу грати в піратку, я хочу взяти собі. Я до речі, піратить перестав давно і почав цей. Та я теж давно не скачую, не юзаю торренти, не підтримую піратство і вам не раджу. Так, бо це не окей. Просто всі студії стараються, роблять, це робота, яка повинна бути оплачена. А якщо ти хочеш спробувати гру, можна взяти в Steam і завжди повернути. Так. Рефунд ніхто не відміняв. До речі, робив так багато разів, просто не сподобалась гра, і я повернув свої кошти. Я так собі ті самі Worms шукав. Пробував, типу. В Steam до чорта версії цієї гри, але я хочу грати з геймпада. Написано в описі гри, підтримка геймпада повна. Я її собі купую, заходжу, геймпад мертвий. Геймпад гра не бачить. Знайшов якусь із частковою підтримкою, і так, там реально часткова підтримка, там можна деякі кнопки налаштувати, але я в неї так і не граю. Що ще? Я не знаю, чим закінчу. Та ну що, це потім. The end. Це вже за кадром. По окремих кімнатах. Це підписуюсь на OnlyFans. А, блін, це ж не заборонено у нас зараз, да? Не знаю. OnlyFans, по-моєму, він заборонений ще. Ну, OnlyFans, на OnlyFans можна не тільки 18+ контент пустити. Так, можливо, там просто отак махаю руками і роблю так. Ми їмо посуд. Так, а це каплі летять. Коротше, хуй, я знаю, що ми це записали. Так, ми не підготували закінчення цього відео. Подкасту. Відео або подкасту ми ще не вирішили. Ми будемо переглядати, спробуємо монтувати. І надіємося, що комусь це зайде і може зберемо 10 лайків. Наступне відео після 10 лайків. Хорош! Я не знаю, напевно, коли це буде. Але підписуйтесь, ставте вподобайочки. А ми будемо готувати якісь теми для розмови. Так. Будемо старатись менш тупити і більше розкривати ці теми. І напишіть в коментарях, можливо, хто-небудь, будь ласка. Наскільки ми ущербні. Так, це також. І які помилки, і підкидуйте так, теми для розмов. Так, підказуйте, допомагайте. Якщо у вас є ідеї, пропозиції, ми будемо раді читати, вислухати і комунікувати з вами. До зустрічі. Питання.